Будь ласка, Кузнєцов Геннадій Іванович. Колеги, є пропозиція затвердити порядок денний, напевно, чи включити в порядок денний саме це питання. Зараз його розглянемо, а потім перейдемо до порядку денного. Шановний Володимир Борисович, шановні члени уряду, шановні присутні. Згідно з вимогами статей 4 та 14.1 Закону України про боротьбу з тероризмом, до вашої уваги пропонується проект порядку переміщення товарів до району або з району проведення антитерористичної операції та постанова Кабінету міністрів України про його затвердження. Проект порядку розглядається відповідно до строків, передбачених планом організації підготовки проєктів актів, необхідних для забезпечення реалізації указу Президента України від 16.02.17 року щодо невідкладних заходів з нейтралізації загроз енергетичної безпеки України та посилення захисту критичної інфраструктури, схваленого на засіданні Кабінету міністрів України протоколом номер 13 від 21.02.17 року. Проект порядку спрямований на визначення правового режиму переміщення товарів, у тому числі визнаних в установленому порядку гуманітарною допомогою, до району або з району проведення АТО через лінію зіткнення та або в її межах. І в черговий раз підтверджує, що Донбас – це Україна. Положення порядку поширюється на фізичних осіб і суб'єктів господарювання, які здійснюють такі переміщення. Основу проекту складають пропозиції суб'єктів боротьби з тероризмом, інших державних органів та громадських організацій. Проект акта погоджений без зауважень з Міністерством тимчасово окупованих територій, Міністерством соціальної політики, Державною фіскальною службою, Міністерством економічного розвитку з пропозиціями, які враховані. Крім того, на попередніх стадіях проект опрацьовано 13 державними органами та отримав позитивні висновки. Затвердження проекту врегулює на законодавчому рівні правовий режим переміщення товарів в районі проведення АТО та дозволить застосовувати норми статті 204.3 Кодексу України про адміністративні правопорушення за порушення порядку зазначеного переміщення. Звертаю увагу на один пункт щодо заборони. Суб'єктам господарювання забороняється переміщувати на тимчасово неконтрольовану територію та з неконтрольованої товари за винятком харчових продуктів у визначенні Закону України про безпечність та якість харчових продуктів, які переміщуються у складі гуманітарних вантажів. Лікарських засобів теж дозволено виключно у складі гуманітарних вантажів. Товарів та продукції, в тому числі, що забезпечують функціонування та обслуговування або є необхідними у виробничому процесі металургійної, гірничо-збагачувальної, вугледобувної та енергетичної галузі, об'єктів критичної інфраструктури тощо. Реалізація проєкту не потребуватиме додаткових матеріальних та інших витрат. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім за спільну роботу щодо удосконалення зазначеного проєкту. Проєкт відповідає викликам сьогодення. Прошу підтримати.